8.30. Продовжуємо новинні випуски. У Сумах відкрили сервісний центр пенсійного фонду. Працюватиме він за адресою вулиця Шкільна, 17. У ньому наразі працює 35 спеціалістів. Вони надають близько 50 послуг. На сьогоднішній день всі послуги надаються екстериторіально. Тобто у даному сервісному центрі можуть отримати послугу жителі будь-якого району, не лише міста Суми. Все йде в електронному вигляді, тобто ніяких ксерокопій, ніяких бумажок, нічого такого з людини не будуть вимагати. За день у середньому прийматимуть понад 450 людей. На прийом одного відвідувача планують витратити від 5 хвилин до півгодини. До кінця року в області мають працювати 18 таких сервісних центрів. Окрім Сум, подібний центр відкрився у Недригайлові. Всього їх в області – 2. Понад 500 авторських костюмів та 300 повсякденних. Стільки моделей одягу створили вихованці дизайн-студії «Артель Мода» з моменту її відкриття. Вчора відбувся ювілейний показ. Глядачам показали колекції, які створювались впродовж 20 років. Це костюм з колекції «Гусари». Я в нього встала не так давно. Він мені дуже подобається. І виступаю вже не перший раз в ньому. У нас буде не вся колекція, у нас буде тільки 4 людей. І ми презентуємо цю колекцію, тобто показуємо, що саме в цій колекції є. У ювілейному показі участь взяли 60 дітей віком від 6 до 17 років. Розпочали виступ із колекції «Годинники». Кожного часи асоціюється з різними явищами. У деяких часи ллються, тобто воно протікає, у деяких сипиться, у деяких це асоціюється гроші, а деякі його марно тратять. І це ми показуємо цією колекцією. Це мій костюм, я його сама шила 2 роки, і сьогодні ми будемо його представляти. Вокруг костюму строїться цілий спектакль. Навколо костюму будується ціла вистава, в якій є музика, режисура, акторська подача, в якій є якийсь меседж, як зараз кажуть, для чого ми це робимо. Найяскравішим представником цієї глибини подачі є колекція «Вільний птах», яка має велику кількість нагород на українському і міжнародному рівні. Повний матеріал про це дивіться у наступних випусках. Матч «Зірок» 2019 української футзальної екстраліги відбувся у місті Рівне. Рахунок у матчі в складі команди «Заходу» на 2-й хвилині відкрив конотопчанин Віталій Дзюба. Команда «Заходу» тричі вела в рахунку, а на 14-й хвилині голом відзначився лебединець Микола Білоцерківець, який зрівняв рахунок 3-3. На 17-й хвилині команди обмінялись голами. Гол на рахунку сумчанина Артема Фаренюка. Після цього гравці «Заходу» забили ще 2 м'ячі і команда повела у рахунку 6-4. Після цього тричі відзначились гравці команди «Схід». При цьому переможний гол на рахунку сумчанина Віталія Катеринина – 7-6 на користь команди «Схід». Участь у матчі в складі команди «Захід» взяли гравці сумського фуд-центру «Сумдеу» Денис Овсянніков та Денис Зеленкевич. Сьогодні у спортивному комплексі Сумського педагогічного університету відбудуться матчі плей-офф 24-го розіграшу Кубку Володимира Танькова. У групі А перемогу святкували команда «Скіф», яка на груповому етапі перемогла технологію і зіграла у нічию з «Зірками». Останні, в свою чергу, посіли 2-е місце, зігравши в нічию з технологією та «Скіфом». У групі Б далі пройшли «Агросфіт Фудцентр-2» та «Випускники». Перша святкувала 2 перемоги у групі, друга програла «Агросфіту Фудцентр-2» та перемогла «Компсервіс». Сьогодні «Скіф» у півфіналі зіграє з випускниками, а «Зірки» – з «Агросфіт Фудцентр-2». Ігровий день розпочнеться о 14-й рівно. А о 13.30 продовжимо повідомляти останні новини міста та регіону. Залишайтесь з нами на Суспільному.